не похожа на себе. Але да, дуже сподобалося. Професійний і святковий макіяж пані Любові зробили вперше. Жінка зізнається, свят у її житті не стало, відколи на сході загинув син. Та сьогодні, каже, день таки особливий. З нагоди Дня матері для 17 жінок, котрі втратили синів на фронті, організували безліч суто жіночих приємностей. З одної сторони, якось нам все рівно так тривожно, якби хвилюючи це все. А з другої сторони, ми дуже раді, що якби нас не забувають і роблять для нас таку радість і приємність. За 7 років загибелі наших дітей, от перше таке приємне відчуття, що от згадали, що ми все-таки є і не забувають про нас. Причепурити мам загиблих героїв зголосилися одразу декілька луцьких салонів краси. Візажистка Вікторія каже, мала за честь цим жінкам подарувати хоч трохи радості. Я знаю, що в принципі, ну що таке діти, і ніякі процедури, ні мейкапи, ні перукарські справи, ні манікюр не залікує ті рани, які є в цих матерів. Але такий створити їм настрій, от хочеться. Омолоджуючі процедури, манікюр, макіяж, зачіски, стильний вишиваний одяг – усе це вияв вдячності і шани особливим матерям від понад 30 благодійників акції «Посміхнись, мамо». Алла Писарук зворушена і своїм новим виглядом, і увагою. Це дуже чудово, що все-таки пройшло 7 років з дня загибелі хлопця. Ніхто мам, так як мам, я знаю, от мене особисто нікуди ніколи не кликав. І це зробили проєкт. Дуже дякую. Із макіяжем та зачісками у святкових вишиванках матусь чекала і фотосесія, а ще вшанування і неформальне спілкування. Людмила Камінська зізнається, впродовж 4 років це її перший вихід в люди. Після загибелі сина навіть на дзвінки не відповідала, не відвідувала публічних заходів і не приймала жодних запрошень. А на День матері жінку вдалося переконати. У мене сьогодні телефонний номер телефона сина не викреслений. І є остання смс-ка, знаєте яка? Мамуль, вітаю з Днем матері. Я її не стираю і боюсь, що той телефон не пропав, нічого не змінилося, але воно так і є, насправді. Я хочу подякувати від нас усіх. Ви ставили мету зробити нам свято. Ви хотіли, щоб ми посміхнулися. Ви хотіли, казала Василина, віддати нам трішечки тепла. Знайте, мету ви досягли. Ідея вшанувати матерів загиблих воїнів якось по-особливому, без надмірного пафосу та офіціозу, виникла у Василини Вітовщик. Вона не один рік займається реабілітацією ветеранів АТО та їхніх родин. З реалізацією допомогла Луцька райрада. Прийшла до мене одна мама, яка втратила сина там, і вона розказала свій шлях, як вона його шукала. Це був Іловайський котел, і вона його 6 місяців шукала. І надихнула її історія. І спілкуючись з нею, знаєте, хотілося чимось їй допомогти, так якби і психологічно, і можливо зробити таке свято. Коли жінка буде в оточенні інших жінок, коли буде візажист працювати, коли буде перукар працювати, коли вона буде вбрана в вишиванку українську, дійсно буде посмішка в матері на обличчі. І ми якби з захватом цю ініціативу прийняли. Наступного року організатори акцію планують розширити та залучити матусь героїв не лише Луцького району, а й з усієї області. На Волині їх майже 200. Оля Матвієва, Олександр Садовник, 12 кіл.